Без депутатської недоторканності нині четверо народних обранців восьмого скликання. Мова про Максима Полякова, Олеся Довгого, Борислава Розенблата та Михайла Добкіна. Верховна Рада дала зелене світло на розгляд їхніх справ у суді, на відміну від двох інших народних обранців – Євгена Дейдея та Андрія Лозового. Їх чіпати Рада не дозволила. Хоча антикорупційні прокурори до останнього запевняли, що мають докази, які б стали вагомими у суді, справи проти цих депутатів фактично припиняються. Про це заявив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Втім, додав, є нові претенденти, аби стати фігурантами кримінальних проваджень. В антикорупційній прокуратурі тепер анонсували нові подання на зняття недоторканності з депутатів. Назар Холодницький заявив загалом про 60 кримінальних проваджень на народних обранців та навіть міністрів. Їх підозрюють у незаконному збагаченні. Цілком ймовірно, що вже у вересні їх можуть позбавити депутатського імунітету і справи розглядатимуть у суді.